Хочеться вірити, що реформа у МВС та нова кров в органах внутрішніх справ зможуть змінити ситуацію на краще. Подібних трагедій у нас суттєво поменшає, а ще краще, щоб їх не було зовсім. Національна поліція України – молода, амбітна і красива. Фото дівчат модельної зовнішності і у формі правоохоронців в інтернеті майже всюди. Чоловіки також не пасуть задніх і показують і себе із татуюваннями на руках. Хто вони, ці нові представники влади, і навіщо пішли у поліцію, маючи, судячи з усього, і так доволі непоганий заробіток? Про це у наступному сюжеті. То есть, если идет пузатый, носатый, с красным носом, то что, будем говорить, что это милиционер, тоже ж непонятно. Ну, в общем, от этих всех стереотипов надо отказываться. Палаюча шина, бруківка у польоті і тризуб – це все увіковічнено на тілі Олександра, як пам'ять про історичні події на Майдані і вулиці Грушевського. Свої хуліганські татуювання хлопець не став приховувати і від приймальної комісії у поліцейській академії. Спрашували на інтерв'ю при поступленні, що я учасник був активний, да, був активний учасник, тобто от вимов. Возможно, незаконопослушный с намеком, провокационные вопросы. То есть, как же так теперь? Отвечал, что ну, закон и порядок, именно для этого мы и стояли. У повсякденному житті молодий чоловік виглядає як підліток-хуліган. Колись був спеціалістом з реклами, тепер же він 32-річний столичний патрульний Олександр Зарюгін. Я бачу, що ви добре відпочиваєте тут. Ні, ну як відпочиваю. Знаєте, що ви відпочиваєте прямо на зупинці громадського транспорту. Таксисту, який вирішив поспати на тролейбусній зупинці, інспектор Зарюгін запропонував відпочити трохи подалі. Шофер не заперечував, лише увесь час посміхався, чим викликав підозру у легкому сп'янінні. Ще раз. Ще раз. Ні, за скільки ж можна? Дихніть ще раз. Я в трубку можу дихнути. Я не буду у вас це. Дихніть ще раз, будь ласка. Як у вас утопило. Ще пару тестів і таксиста відпускають, а усмішка з його обличчя так і не сходить. Аріна Кольцова – колега Олександра. Дівчина називає реакцію людей на поліцейських безцінною. Вижу, чоловік курить на остановці. Я думаю, ну, треба подойти, ми ж поліцейські, 24/7, ми ж завжди. Тобто, обов'язково. І я підійшла до нього, представилась і попросила його прекратити правонарушення. Він так посмотрел на мене, подобрався весь. Быстренько потушил бычок свой об урну, выбросил в урну, извинился и так прям сел, очень аккуратно сел на край лавочки и руки сложил на коленках. Для меня это был немножко такой шок, что люди меня слушаются, да. Да, они слушаются. Вона теж не схожа на представника правоохоронних органів. Її руки прикрашені кольоровими візерунками тропічного саду і ізраїльськими птахами. Таким же яскравим було і її минуле життя – життя автогонщиці. Визг тормозов, запах горелого асфальта, ночь, фонари, испуганные люди. Это все очень-очень романтично и т.д. и т.п. Но нелегальные автогонки убивают. Вона це усвідомила 3 роки тому, коли в одну мить під час нічних перегонів на Бориспільській трасі загинув її друг. Він сидів у жовтому Dodge Viper на пасажирському сидінні. За кермом же був чиновник з Мінекономіки Сергій Чекашкін. Суперкар, який змагався із червоним Феррарі на швидкості 300 км на годину, зачепив відбійник. Загинули обидва. Тепер, коли поліцейська Аріна говорить про нелегальні перегони, її голос стає сталевим. Нелегальні гонки незаконні, вони проводитися не повинні. І ми будемо всячески їх пресікати. Люди на незвичних поліцейських реагують здебільшого позитивно, але є й критикани. Ось жіночка, яка продає живе пиво на зупинці, тримає в руках, наче зброю, безкоштовну газету. Як рокер стату став поліцейським? Ну так, ну я не рокер. Звіздаю тут. Звізда везде. Це ще такого не було. Я не говорю, що поліцейські з татуїровками – це плохо. Це плохо, що з них роблять культ. Але цей хлопчина жіночку не чує. Він так хоче фото з поліцейським на згадку, аж жбурнув сигарету на землю. Патрульні мусили зробити зауваження. Недопустимо, не бросайте, не бросайте. Я знаю, я так не делаю просто из-за того, что к вам волновались, да. Сфотографируйте, пожалуйста. Обязательно. У
Українські копи визнають селфі із перехожими і навіть із правопорушниками – це ніби частина їхньої публічної роботи. Але запам'ятатися громадянам хочуть не лише по фото. Інспектор Зарюгін планує звертати особливу увагу на віп-персон і мажорів. Чекаємо людей, які ставлять себе вище інших і хочуть це якось проявити і показати, що йому все одно і закони не для нього. Тобто з наглістю. Какой-то вот, и вот эта борьба будет жесткая. То есть лучше людям понять и спуститься на землю. Перші успіхи не забарились. Уже сьогодні зранку колеги Олександра затримали п'яного юнака за кермом Porsche Cayenne. Ви нервничаєте зараз? Дівчинка, я нервничаю, тому що 500 кілометрів проїхав. Я розумію. А ви употребляли сьогодні спиртні напитки? А як ви сіли за руль? Дівчинка, тому що мій шеф мені сказав приїхати сюди, заблокувати. Я розумію, ви зараз випивши за рулем. Ви це не відрицаєте? Я це не відрицаю. П'яна компанія навіть намагалася утекти, але вже за кілька хвилин була затримана і доставлена до райвідділку. Уся країна сподівається, що далі буде і не гірше.